У разі потреби дістануть зірку з неба, відшукають для ЗСУ необхідне серед ночі та доправлять туди, де козам роги правлять. Це все про волонтерів, які є сьогодні практично в кожній українській родині. Напередодні Міжнародного дня волонтера, який відзначають 5 грудня, відкритий завітав до одного з волонтерських центрів Дніпра. На житломасиві Ігри небайдужо готують тушонку, консервовані каші та начинку для пиріжків. Усі припаси передають на фронт, годують і одночасно підбадьорюють, баночки оздоблюють кришками з патріотичними гаслами та мотиваційними етикетками. А крім консервів, плетуть сітки та збирають теплий одяг для бійців. Дбають і про переселенців. Продовжить наша Ніколь Савченко. Є у нас таке велике різноманіття цих консерв. Виробляємо як в томаті, як в маслі. Від мешканців вони приносять нам і сушку, і мед, і консервацію. Волонтерський центр об'єднує Ігрень, Одинківку, Рибальське. Працюють з перших днів повномасштабної війни. Зібрали найактивніших, порадилися і вирішили – треба готувати консерви для бійців напередок. Не завжди в них є можливість готувати, не завжди в них навіть є можливість нормально харчуватися. Поспілкувалися між собою, між волонтерами, залучили безпосередньо технолога, який розробив нам і надав там поради щодо того, як правильно робити це все, і почали. Баночки для консервів збирають через Фейсбук. Тару волонтерам звозять з усього міста. Кришки для консервів, якщо дозволяє бюджет, замовляють особливі, патріотичні. А спеціальні етикетки-наліпки розробив місцевий мешканець. Хоча в нас і на баночках написано, що повернути особисто, знаєте, така мотивація для воїнів, да? Але, ми розуміємо, що все, що пішло туди, вже не повернеться. Волонтерити в центрі намагаються щодня. Крім консервів, на фронт збирають крупи, макарони, горіхи, закрутки. Для виготовлення окопних свічок приймають бляшанки і картон. Плетуть кікімори та маскувальні сітки. Уже мають навіть секретики. За час плетіння дівчата придумали такий лайфхак. Дивіться, щоб не було багато вузлів, щоб воно трималося достатньо міцно. Вони роблять такі петельки швидко і надійно. Заготовлене в центрі не залежується. Все відправляють на передову. Волонтер Віктор у волонтерському пункті – частий гість. Говорить, для захисників нічого не зайве. Буде там макарони. Буває, сьогодні щось треба з медицини, завтра щось треба з якийсь консерв, тому що хлопці виїжджають на якісь завдання і готувати там, ви ж самі розумієте, нема як. Тому щось таке перекусити, от такого плану. Спочатку в команді волонтерського центру було кілька десятків людей, тепер не більше 20. Багато чоловіків з центру пішли боронити нашу землю в лавах тероборони і Збройних сил. Та допомагають волонтерам місцеві і навіть українці за кордону. Є родина, яка виїхала в Польщу. Вони завдяки своїм знайомим також телефонують, кажуть, дівчата, чим вам допомогти? Вони завозять ті ж продукти для малечі, то що, якщо це потрібно, якусь гігієну. Люди знаходяться в Польщі, але вони нам допомагають тут. Допомагати у волонтерському центрі не втомлюються. Говорять, мотивує спільна для всіх українців мета. Мотивує все ж таки те, що ми виборюємо свою свободу і незалежність. І, звісно, хочеться перемоги. І от, знаєте, основний такий девіз – все для перемоги. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».